Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у фокусі субсидії на неопалювальний період і все, що з цим пов'язано. Саме про це нам розкаже заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду у Закарпатській області Галина Маслякевич. Вітаю. Вітаю вас. Закінчився опалювальний період. Що варто закарпатцям знати про субсидії у неопалювальний період? На сьогодні, як ви вже зазначили, опалювальний період завершено. Ми готуємося до призначення перерахунку виплати субсидій на неопалювальний період, тобто з травня місяця вже буде проводитися така виплата. На сьогодні, на травень місяць, громадяни отримують виплату за квітень місяць. Спеціалістами фонду проводиться робота по перерахунку. Це проводиться автоматичний перерахунок. Якщо у осіб не було ніяких змін даних про їхній майновий стан, про стан склад домогосподарства, тоді цей перерахунок буде проводитися в автоматичному режимі. Звертатися не потрібно. Однак у разі, якщо особа здійснила якісь зміни, придбала майно якесь, чи змінився склад домогосподарства, тоді потрібно подати заяву. Окрім того, є певна категорія осіб, яким обов'язковому порядку потрібно буде звернутися із заявою про продовження виплати на неопалювальний період. Давайте пройдемося по цим категоріям конкретніше. Так, одна є перша з категорій, це, як ми знаємо, це ті особи, що є внутрішньо переміщеними. Якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщена особа, тоді в будь-якому випадку подається заява. Друга категорія осіб – це члени господарства, які орендують житлові переміщення, складений договір оренди, і вони сплачують за житлово-комунальні послуги самостійно. Також є категорія осіб, які, якщо кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих осіб, тоді також потрібно подати заяву, декларацію, а також долучити акт обстеження, який складений органами на місцях, представниками виконавчих органів або центрами надання послуг. Також є ще виключно на підставі звернення громадянина надається на неопалювальний період житлова субсидія, якщо в опалювальний сезон середній розмір плати за житлово-комунальні послуги складав не перевищував обсягу обов'язкового відсоткового платежу. Тобто така субсидія складала 0 гривень, нульова субсидія, як ми говоримо. Однак особам потрібно подати заяви, щоб, можливо, були зміни в доходах і, можливо, буде переглянути розмір субсидії. Власне, чи обов'язково фізично звертатися у сервісні центри Пенсійного фонду, чи можна подати документи онлайн? У Пенсійному фонді діє послуга така, як мобільний додаток Пенсійний фонд. Також можна звернутися через веб-портал Пенсійного фонду для подання заяви за допомогою кваліфікованого електронного підпису. А також можна звернутися з заявою та декларацією до місцевих органів самоврядування, як ми знаємо, це до ЦНАПів або до виконавчих органів, які на місцях, до територіальних громад. Там є представники, які приймають такі заяви і потім передають до Пенсійного фонду. І також надіслати заяву поштою. Нагадайте, які документи потрібно сформувати і передати для отримання субсидії? Основний документ – це є заява від заявника. Також є декларація. Декларація заповнюється належним чином, де особи зазначають, на які послуги саме вони хочуть отримувати субсидію. Однак хочу зазначити, що в декларації треба уважно заповнювати відомості про отримані послуги, що стосується газу, подачі, доставка газу, електропостачання, водопостачання, обслуговування, абонплата, особливо зараз, якщо ви знаєте, появилася абонплата, за вивіз сміття, а також інші послуги, на які громадяни претендують щодо отримання субсидії. Чи є якийсь кінцевий термін подання пакету документів? Так, законодавець передбачив певні терміни подання документів щодо призначення субсидій на неопалювальний та опалювальний період. Тобто, якщо особа хоче отримати субсидію з початку неопалювального періоду терміну, то їй потрібно подати заяву не пізніше, ніж 2 місяці від початку опалювального періоду. Тобто, початок неопалювального періоду. Тобто, це 1 травня, до 1 липня подати заяву, і тоді будуть призначені, субсидія буде призначена з 1 травня. Якщо буде подана пізніше 2 місяців, тоді вже буде йти з місяця подачі заяви.
Це в обов'язковому порядку. Наскільки активні закарпатці у подачі документів для отримання субсидій саме в неопалювальний період? Ви знаєте, є заяви надходять, як в опалювальний період надходили заяви, так в неопалювальний будемо зараз очікувати вже, я думаю, і вже звертаються потихеньку. Багато звернень здійснюється через територіальні громади, щоб, як ми знаємо, щоб людям не доїжджати до наших сервісних центрів, їм зручніше підійти там на місці проживання, в старостати або в територіальні безпосередньо до представників своїх територіальних громад і подати ці документи. І вони вже нам передають по електронній базі, а також потім передають поштою. Також є особи, які надсилають нам через поштовий зв'язок, теж, напевно, людям зручніше подати, чим звертатися. Деякі приходять і до нас на особисті прийоми. Якщо виникають питання, то люди або пишуть на веб-портал звернення, питаються, або в телефонному режимі вирішують ці питання. Номер нашої гарячої лінії, він є в вільному доступі, можу повторити, 61-40-49. Якщо виникають будь-які питання щодо заповнення документів або порядку подачі документів, наші фахівці нададуть повну кваліфіковану відповідь. І трошки мовою цифр. Скільки маємо субсидіантів у Закарпатті? У травні місяці, за квітень місяць, у нас було призначено субсидій 27 778 домогосподарствам на загальну суму 18,8 мільйонів гривень. Середня виплата субсидії по області склала 679 гривень. А щодо неопалювального періоду, то цифри будуть пізніше. Так, там будемо знати, що неопалювальний період це вже буде трошки менше, і ми будемо її цю цифру знати пізніше, тому що це буде виплата проводитися в червні за травень місяць. Власне, от отримання субсидій і все, що з цим пов'язано, Пенсійний фонд отримав у спадок від соціального захисту населення. Вам додалося роботи? Роботи додалося, але я хочу сказати, що наші фахівці справляються з поставленими завданнями, розглядають документи, по мірі потреби допомагають людям в роз'ясненні, які документи потрібно подати, заповнені декларації, заяв. Що стосується пільг? Які найпоширеніші і як ситуація з виплатою? Найпоширенішими видами пільг у нас є, ми знаємо, що Закарпаття – це край, де багато багатодітних матерів. Це є, відповідно, пільги сім'ям багатодітним. Також є багато пільговиків – це учасники бойових дій, інваліди війни, ветерани праці, діти війни. Також є категорія пільговиків – це педагоги, медики, сільські бібліотекарі. Вони також мають право на отримання пільг, якщо дозволяє їхній сукупний дохід. І мовою цифр, яка статистика? Що стосується пільг, то в області на сьогодні пільги отримують 28 119 громадян. На фінансування у травні місяці за квітень здійснено на суму 17,2 мільйона. Середня виплата пільги – складає 610 гривень. Чи є заборгованість щодо виплати і субсидій, і пільг у нас у Закарпатті? Ні, заборгованості немає. Фінансування проводиться вчасно. І всі громадяни можуть отримати свої виплати відповідно до того, де вони заявляли щодо їх отримання. Чи через пошту, чи через банківську установу. А от хочу наголосити, що стосується заборгованості, то що якщо у особи є борги за комунальні послуги, тоді її можуть позбавити субсидії. Відповідно до законодавства, якщо ця заборгованість не оплачується більше 3 місяців або сума боргу складає більше, ніж 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто на сьогодні це 680 гривень, то на субсидію можна не розраховувати. А чи є відмови в отриманні субсидій, пільг у Закарпатті? Є відмови, тому що, як ми вже зазначали, для розрахунку береться сукупний дохід членів домогосподарства і відповідно до цього йде розрахуночок, деколи вони не дозволяють. А чи є випадки, що закарпатці неправдиву інформацію або неточну, свідомо чи несвідомо подають, і тут виникає питання? Тому треба звернути увагу, що при заповненні декларації особа має свідомо підійти до цього питання і заповнити так, як це має бути. Тому що вона несе повну відповідальність за те, що прописує в декларації. Нашими фахівцями при призначенні субсидій надсилаються запити по установам і при надходженні відповіді робиться відповідне заключення. Чи є якісь новації, зміни щодо отримання всіх видів державних допомог? Наразі немає. Продовжуємо працювати так, як і було на сьогодні.
Що ж, дякуємо вам за плідну і потрібну роботу, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.